26 листопада близько 18 години мешканець будинку з Луки 37 повідомив аварійно, що його підвал підтоплює гаряча вода. Бригада аварійно-диспетчерської служби, яка прибула на місце, виявила прорив тепломережі гарячого водопостачання, що прокладена на Злуки та вулицю Тарнавську від центрального теплового пункту Чалдаєва. Ці теплові мережі від ЦТП Чалдаєва – одні з самих найстаріших в, скажімо, цьому мікрорайоні на масиву Сонячний. Тому вони вже свій ресурс, як такий, напевно, вже вичерпали як мінімум в два рази. Відтак, каже Василь Підгурський, аварія сталася внаслідок старіння однієї із труб. До другої години комунальники шукали місце прориву. Вранці взялися за розкопки, аби дістатися до нього. Якщо, скажімо так, холодну воду легше шукати, тому що вона виходить зразу на вулицю, то теплові мережі нам не дають такої стопроцентної гарантії місце пориву знайти. Якщо буде виявлено місце пориву остаточно, скажімо, і визначиться, скажімо так, визначимося з місцем аварії, то це буде, ну, скажімо так, 2-3 години роботи. Як наслідок прориву тепломережі без гарячої води опинилося 7 будинків проспекту Злуки та 3 на вулиці Тарнавського. На опалення будинків аварія не вплинула. Повністю відновити гаряче водопостачання комунальники сподівалися до вечора 27 листопада.